За добу один український військовий загинув, повідомляє штаб. Загалом, попри оголошене перемир'я, ворог зброю не складає. Тривають обстріли, хоч і не такі інтенсивні. Про ситуацію на фронті детальніше розповість Тарас Корнюк. Він з нами наживо. Тарасе, тобі слово. Вітаю, Насте. На жаль, новий рік не приніс гарних новин зі Східного фронту. За минулу добу наш один військовослужбовець загинув. Це сталося 1 січня поблизу села Новотошківське, що на Луганщині. Військовий загинув внаслідок підриву на міні. Загалом, попри оголошене напередодні Нового року різдвяне перемир'я, ворог не припинив обстрілів. Зокрема, на Луганщині бойовики випустили 4 міни калібру 82 мм, а також протягом 40 хвилин вели вогонь з великокаліберного кулемета. Гарячою точкою лишається і селище Верхньотурецьке поблизу Авдіївки. Обстріл тривав 1,5 години. Окупанти застосували практично увесь спектр стрілецької зброї та міномети калібром 82 мм. Випустивши в нашу сторону 11 боєприпасів. Не до святкового настрою і на позиціях наших військових поблизу Маріуполя. Зокрема, в районі Павлополя пересуватися передовою у повний зріст небезпечно. Все тому, що позиції бойовиків поряд, ті весь час порушують перемир'я та відкривають вогонь як зі стрілецької зброї, так і з автоматичних гранатометів. Вчора, позавчора давали со стрілкотні. І сапоги були. Ось це до шика працює одиночними вистрілами. Вот ВОХ сработал. Такие бывают сюрпризы и подарки с их стороны в тот момент, когда были объявлены перемирия. І все ж на війні, хоч на мить, хочеться відволіктися від буденності. Бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади записали зворушливе звернення до українців, в яких привітали їх з Новим роком та розповіли про свої мрії та бажання, які загадали в цю новорічну ніч. І щоб кожен українець знав, що ми, Збройні Сили України, здатні захистити свою державу. Наші вороги – це не тільки Росія, не тільки зовнішня агресія, але й злочинність і корупція. Їх потрібно долати в нашій країні зараз. Я хочу побачити українські прапори над українським Кримом. Слава Україні! Героям слава! На цьому в мене вся інформація. Студія. Дякую. Це був Тарас Корнюк, наш кореспондент про ситуацію у зоні АТО.